Ми завтра на засіданні двох постійних депутатських комісій будемо вже затверджені титульні списки на цей рік, на 2018. І в титульних списках ми передбачаємо виготовлення проектно-кошторисної документації на влаштування заїзних кишень на цій дорозі. І для того, щоб все-таки обочину, будемо казати, відсипати і розширити її в деяких місцях. Крім того, нашим комунальним підприємством по будівництву, експлуатації і ремонту доріг встановлені були зразу знаки, після того, як проведений був капітальний ремонт цієї дороги, про заборону руху в грузових автомобілів.